Знайомтесь, це Всеволод Кисельов, відомий доктор біологічних наук. Уся мережа майорить його розповідями про профілактику та лікування раку. Також цей чоловік має власну компанію з розробки та виготовлення ліків. До чого ми це тут вам розказуємо, подумали ви? А от до чого. Така собі ТОВ «Нанофарма» у січні 2019 року перерахувала самопомочі 710 тисяч гривень. На той момент засновником ТОВ «Нанофарма» була кіперська компанія «Велес International Limited», а от власником останньої був і є все той же Всеволод Кисельов, громадянин Росії, житель міста Москва. Як так сталося, що таку проукраїнську партію пов'язують ниточки з країною-агресором? Я не думаю, що жоден громадянин Росії або жоден іноземний громадянин фінансував. Це є заборонено чинним законодавством. Це треба робити. Кінцевий вигодоотримувач – громадянин Росії. Дивіться, можна дуже багато на цю тему дебатувати. Я вас дуже прошу, якщо тут є порушення, негайно зробіть звернення в правоохоронні органи. Шкода, але факти говорять протилежне. На момент фінансування кінцевим вигодоодержувачем ТОВ «Нанофарма» був Всеволод Кисельов. Якщо десь більше ніж 10% належить іноземній компанії або іноземцю, це і протиправно. Тому в цей випадок, коли кіперська компанія і засновником нашої компанії, яка здійснила внесок. За законом ці кошти мали б повернути на рахунок компанії. Втім, у фінансовому звіті самопомочі у графі «повернення» самі нулі. Але ми все ж вирішили дослухатися до поради міського голови Львова і передамо виявлене нами порушення у Національне агентство запобігання корупції.